Вітаю всіх глядачів. Сьогодні я хочу зняти відео про ГАЗ-69. Авто Легенд. Мене попросив один з моїх глядачів зняти це відео. І тим більше, що я не знімав, як він вийшов, цей номер. Тому зараз коротенько подивимося цю модельку та інші, які є в моїй колекції. Це ГАЗ-69 Автолегенд. Зроблений непогано, нагадує свій прототип, справжній автомобіль. Значить так, давайте подивимось. Фари окремими детальками в нього. Підфарники, ці габаритні вогні, також окремі детальки. Щітки лобового скла окремими детальками. Прожектор ось тут спереду. Ручки вилиті разом з дверками і профарбовані. Запасне колесо. Капот, кабіна металева. Ці болотники вже, колісні арки, тент пластмасовий. Тут збоку горловина баку, також окрема деталька і профарбована в чорний колір. Ззаду стопи окремі детальки йдуть. Давайте знизу. Я знизу глушники і щеплення профарбував срібним кольором, щоб виділялося і краще виглядало. Так, досить гарно пророблений низ, видно передні, задні місце, роздатну коробку, щеплення, газовидна система, картер двигуна. Є напис De Agostini, ГАЗ-69, масштаб 1:43. Made in China, зроблено в Китаї. Тут ззаду на бампері є ще гачок боксирувальний або щепний пристрій. Салон чорний, нічого не видно там. В цьому разі погано видно, тому що все чорне. Був ще Автолегенд ГАЗ-69А. В принципі, такий самий, тільки що 4 дверки, тент чуть-чуть інакшої форми. А то все решта ідентичне, тільки ще дзеркало бокового огляду є. Вони також непогано нагадують прототип. Ось все таке саме, в принципі. Тільки ГАЗ-69А вже в нього марка. Ось є в мене таких два газончика. Ще було від Агустіні, але вже в серії автомобіль на службі. Був 69 ветеринарна допомога. Ось такий з металевим каркасом, вже без тента, оббитий металом. Ось такий він. Так само тут все ідентично все. Ось. Ось маю ще такий газончик. Ще з цієї серії на службі був пожежний ГАЗ-69. Я думаю, ви вже всі бачили, тому що їх було багато оглядів і вже давніше вони були. De Agostini PMG 20 ГАЗ-69 1:43. Ось такий пожежний автомобіль. Ось. І на службі був ще один.
Такий прибиральник вулиць. Такий з причепленою лопатою і знизу щітка. Де Агостіні Г3, Г69. Ось такий з лопатою, щіткою. Також тут металевий буцім кузов. Все решта ідентичне. Тільки дзеркала чуть-чуть інакше огляду. Бокові такі високі. Ось. І є ще в мене два газа 69А від виробника наш Автопром. Ось такий 69А. Вони по якості ніби чуть-чуть краще зроблені, хоча окремих детальок менше. Тут фари йдуть окремими детальками, габарити вилиті з крильми, тільки профарбовані. Йде прожектор окрема деталька. Дзеркало бокового огляду вилите разом зі склом, просто профарбоване. Тут цікавий салон профарбований, ці пристрої всі, спідометр, тут ці всі решта батареї, показник. Вони, якщо вам буде видно, вони профарбовані там всередині. Напевно, вам не буде видно. Я вам покажу на іншій модельці. Тут також не гарно пророблений досить. Але інакший трошки. Ми візьмемо 69А від Агостіні. Бачите, тут інакше трошки зроблені мости, інакша форма. Двигун інакший, трансмісія зовсім якось по-інакшому зроблена. Ось є ще 69А з опущеним тентом, також від нашого Автопрому. Тут буде видно вам салон, можливо, краще. Бачите, профарбовані всі є ці пристрої. Там навіть якесь радіо чи що там є, видно. Ось кермо, ручки перемикання передач, блокування мостів. Ось. Тут скло переднє опускається, можна опустити, їздити ось так, можна підняти. Ну, так само буде тут, якщо з цього зняти тент, то скло також опуститься, я бачу, воно закріплено рухомо, що можна опустити. Ну, тут, що тут горловина баку. Окрема деталька йде, а задні стопи вилиті разом з кузовом і профарбовані просто. Передні фари окремої детальки. Є на бампері такий для заводної ручки тримач такий, щоб було легше заводити. Зниз він так само, як в попередньої машинки, відрізняється від Де Агостіні. Ось. В цілому непогані також модельки, якщо хто має можливість, купуйте. Ось це моя вся колекція 69-х газів. Ось вони тут у мене.
який тут у мене 7 штук є. Давайте зараз подивимось ближче їх. Дякую всім за увагу. Сьогодні у нас на огляді були модельки ГАЗ-69 різних виробників. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.